Компроміси та конфлікти навколо проблеми із безпритульними собаками в місті. В ході засідання апаратної наради міський голова Ольга Попенко вкотре розповіла, які кроки здійснює влада на зустріч вирішенню цього непростого питання. Найперше, що стало каменем спотикання, це пошук території для потенційного притулку. Перше, ви знаєте, ми ще минулому році знайшли досить гарну територію. Це район, мікрорайону Газовий. Там є закинуті приміщення, і така була велика надія знайти господарів цих приміщень. І відповідно норм там можна було розміщувати і реабілітаційний центр, а реабілітаційний центр буде з часом розростатися в притулок. Ну, звичайно, що хто хоче таких сусідів, але кожен повинен розуміти, притулок і реабілітаційний центр не може знаходитися, як нам пропонують окремі громадські діячі, у селах. Хто хоче наших собак у село? У них свої собаки. Хто хоче? Звичайно, це повинно бути на території міста. І ті ж самі депутати, які оце все організовують, ті ж самі депутати і не погодилися з тим, що ми хотіли розмістити саме у тому мікрорайоні. Звичайно, було підписів зібрано 195. Я повинна прислухатись була до цих людей? Та, звичайно, повинна. Я прислухалася і пообіцяла, що в той мікрорайон ми не підемо з собаками. Де ми не проходили звіти, скрізь піднімалося питання. Я в кожному мікрорайоні питала. На дослідній можна розмістити притулок. Хочете? Ні в якому разі, ні. Громадська організація знайшла територію на Живмаші, район 273-го кварталу. Да, там є місце, але вибачте, це великий мікрорайон. Як там можна розмістити собак? Знову ж таки не можна. Але ми повинні зрозуміти, що собаки наші. І вони повинні бути, і цей притулок повинен бути організований на нашій території, а не в якомусь селі. Кошти на облаштування реабілітаційного центру для тварин громадська організація «Прилуцьке товариство захисту тварин» виграло під час участі у проєкті «Громадський бюджет». Мова йде про 550 тисяч гривень. Треба дякувати, ця громадська організація настільки багато приділила уваги і стала переможцем. Але переможцем посів цей громадський бюджет по створенню реабілітаційного центру за адресою Бособрода. Центр міста, так? Там і є два приміщення, де на сьогодні 36 собачок перебуває після, це ці собачки, якщо машина збила, це ті собачки десь, можливо, некоректно населення повелося, і дівчата забирають цих собачок, там вони їх виліковують. Знову в міську раду збирає громадська організація населення, ми, здається, у нас тут сесія була, чи спільне засідання, так? Коли мене туди викликали, це дуже багато, знов та ж сама громадська організація, яка якоби так піклується за все у місті. Але ми на Бособрода і не збиралися йти. Це громадський бюджет, і там була ця адреса. І ми обговорили із громадською організацією із захисту тварин, з Наталією Бліновою, що недоречно туди йти, бо це центр міста. І ми тут не можемо робити реконструкцію цього приміщення і не можемо тут тримати собачок. Думали у міській раді і про вивіз безпритульних тварин, переважно собак, у притулки інших міст. Ця пропозиція виносилася на голосування депутатам. Проте представники громадської організації критично відреагували на такий крок. Сесію ми виділили 100 тисяч гривень, щоб відловити собак. Домовився Руслан Павлович, знайшов притулок у Харкові. І ви знаєте, от тільки ми, сесія відбулася, ми 100 тисяч виділили. Ми знали, що у нас є 50 тисяч на комунальному підприємстві послуга, що можна придбати усе це обладнання для відлову собак. Ще сесія не завершилася, а вже депутати окремі повідомили, що ми будемо відловлювати собак. І вже організатор громадської організації, і я її навіть і підтримую. Вона зібрала людей, можливо, ви бачили ці кадри, скільки було людей, скільки собак вони привели до міської ради і під міською радою виложили. А навіть одну собачку завели в міську раду і до батареї прив'язали. Показати, що Ольга Михайлівна хоче вивезти цих собак в Харків, а там їх все рівно поубивають. Я повинна прислухатись до цих людей? Повинна. Тому що, як вони кажуть, Ольга Михайлівна, вивезете собак, будете вивозити нас разом із собаками. Я знову прислуховуюся ж. І знову повернулися до пошуків. Потенційне приміщення для Центру реабілітації безпритульних тварин знайти виявилось складно, адже в першу чергу воно мало відповідати чисельним вимогам. Бути у комунальній власності далеко від людських осель, але не настільки, щоб оперативно транспортувати туди і персонал, і самих чотирилапих. Скільки за півтора року, скільки всього запропоновано? І вже в вересні місяці
Коли ми проговорили із керівником тепловодопостачання, що є на території десь близько біля сміттєзвалища, це земля району, але вона перебуває в нашому постійному користуванні. Є два такі складові приміщення, які ми можемо використати. Це було в вересні місяці. От із вересня місяця ми вели все перемовини з громадською організацією. Ми неодноразово туди виїжджали. Ми доказували, що це гарне приміщення, що тут можна розміщатися, що тут можна створювати реабілітаційний центр, а потім він переросте у притулок. Обговорили це питання із архітектором, малювали всі схеми, показували, як це буде добре. Але основна вимога знову ж громадської організації – це незручно, це далеко, і доїжджати туди далеко, але на сьогодні ми переконали, що далеко-недалеко, але в центрі міста ти не розміщиш притулок. Треба виходити десь хоч трошечки за місто, і тільки там, де наші землі. Станом на сьогодні у владі знайшли такий важливий компроміс із представниками громадської організації, що опікуються тваринами. Не проти і Прилуцька громада. Місце для притулку розташоване на території очисних споруд за 273 кварталом в бік селища Ладан. Цю територію ми погоджували з ними з вересня місяця. Взагалі це таке питання, я вам скажу, з такою серйозною бородою. Дуже важко знайти порозуміння між громадськими організаціями, окремими громадськими організаціями, які між собою не знаходять порозуміння. І на сьогодні є така тісна в нас співпраця з громадською організацією по захисту тварин, але не погоджувались досить довго, не погоджувалися з нашою пропозицією зупинитися на тій території, яку ми їм запропонували. Ми навіть обговорювали вже в тому році, і вони це добре знають, що якщо ми переходимо туди, де там створюємо реабілітаційний центр, тому ми виділяємо фінансування для працюючих тих, хто буде обслуговувати собак. Але громадська організація в нас вимагала не тільки тих, хто буде обслуговувати, а і лікаря, і кухня повинна бути, бо треба варити їжу для собак. Треба, щоб була підведена і вода, і газ, і освітлення. Проблема із безпритульними тваринами для Прилук має хронічний характер. Все почалося у 2006-му, коли закон заборонив контролювати популяцію чотирилапих безхатченків шляхом евтаназії. Тоді сотні, а можливо й тисячі громад опинилися перед дилемою, куди дівати тварин без господарів, що неконтрольовано розмножуються. Вирішувати проблему в Прилуках почали лише 2 роки тому. Вперше було виділено гроші на стерилізацію тварин. Загалом це більше 100 тисяч. Зараз ми третій рік стерилізуємо. Да, кажуть мешканці, вони стають агресивнішими, але ми дуже багато собачок простерилізували. Ми навіть в тому році розпочали кастрацію собак, щоб не розмножувалися. Але все рівно, я таки звертаюся до всіх прилучан, ми повинні по-іншому ставитися до тварин. Ми повинні змінити свою свідомість. Якщо собака в тебе в будинку, то не можна отак виганяти. Ви подивіться, які собаки бігають. Гарні, доглянуті, тільки з часом вони стають такими безпритульними, і дивитися на них жалко. Я завжди в усьому шукаю позитивно. Якщо, наприклад, вже це питання собак, це питання десятиліть, так? Анатолій Васильович ще пам'ятає, років 20-30 питання постійно стояло, так? Наприклад, чому не зробити би хоча б перші кроки в 13-му, 14-му, 15-му році? Тому що ви бачили, що всі, хто організовує похід до міської ради, це ті, хто був очолював місто і заступник. То чому хоча б перший крок не був зроблений в цих роках? Зараз дуже приємно, коли ті, хто працював перед тобою і йдуть до тебе, значить є довіра і вони знають, що ми це зробимо. Кожну свою дію у напрямку вирішення проблеми влада здійснює спільно із громадською організацією «Прилуцьке товариство захисту тварин». Саме вони більше 7 років працюють над скороченням популяції чотирилапих безхатченків, стерилізують та реабілітують собак в умовному притулку. І треба подякувати цій громадській організації, не кричати те, що там гроші вимагають. Все це не так. Кожен поставте нас на себе, на їхнє місце. Чи будемо ми займатися собачками? А вони всі працюють, ці дівчата. Всі працюють на підприємствах, установах, у дитячих садочках. А вони, ми зателефонуємо, поїхали, відловили. Це ж треба ще дівчатам цим відловити собаку. Привезти в ветлікарню, простерилізувати, забрати в той реабілітаційний центр, який називається тільки реабілітаційним, а це дві будівлі розкинуті і закинуті.
Вони пролікували 3-4 дні і випускають знову їх на волю. І хто з нас буде на ініціативі відловлювати собак, стерилізувати їх, доглядати, але після стерилізації 3-4 дні вони лікують собак, а тоді тільки випускають їх. А ця громадська організація усі роки займається. Так? І коли ми виділяємо гроші на стерилізацію, можливо, це невеликі гроші. Якщо в минулому році 45 тисяч, в цьому році вже 60 тисяч. Треба ще подякувати, що є така громадська організація, і нам треба знаходити порозуміння з такою організацією, бо десь щось не таке, і десь щось чи вкусила собака, чи десь велика кичка собак бігає. Ми ж до них дзвонимо. Тепер, коли приміщення обрано, постає питання його документального оформлення, реконструкції, а також підбору кадрів. На це також необхідно час. І якщо це ми вже встигаємо, то в другому фінансовому півріччі ми будемо повинні, це ми вже обговорили з Наталією Бліновою, ми будемо виділити вам фінансування для тих, хто буде доглядати собачок, для тих, хто буде вночі їх сторожувати, бо також це вимога громадської організації, визначитися з кухнею, хто буде працювати на кухні, хто буде їсти, варити собачка. Так? А це повинно бути триразове харчування, ну хоча б дворазове харчування за вимогою. І повинно в кожної собачки бути окрема тарілочка, а можливо і не одна тарілочка. Тепер для кожної собачки повинна бути будочка окрема. І повинно бути облаштоване. Територія повинна бути облаштована для вигулу собачок. Ось які вимоги. Так отут, хто працює отут, і хто це знає, цю проблему, це дуже серйозна проблема. І якщо ми пройшли всі кроки, вплоть до того, що ми хотіли відловити і вивезти собак, і оті ж окремі депутати, які сьогодні це питання піднімають, також піднімали громадську організацію, то я все рівно кажу, що це питання з бородою. Саме тому питання, що має навколо себе масу протиріч, повинно вирішуватися виважено, комплексно, за сприяння активної громади, адже часто безхатченками собаки стають через байдужість колишніх господарів. Вислів, що ми відповідаємо за тих, кого приручили, ніхто не відміняв. Це не просто відловити 100 собачок і відвести, і закрити їх у вольєрах. Перш за все, треба ще побудувати вольєри. Це раз. Перш за все, якщо відвести, подумати, а це вимога громадської організації, де ми будемо їсти їм, варити. А вони вимагають гаряче харчування. Треба подумати, щоб і була вода. Треба подумати, облаштувати територію. Це також вимога для вигулу собак. І оці всі проблеми ми знаємо. І тому я завжди кажу, завжди треба допомагати. Не організовувати ці шоу-маскаради, а прийти і допомагати. А якщо ви хочете допомагати, а для мене, на моє глибоке переконання, саме безпритульними собаками і повинні б займатися громадські організації. Якщо не безпритульними собаками, то хоч чим-небудь, ну займайтеся і допомагайте. Тому що не можна тільки вимагати і не можна ставити вимогу. 4 дні дають, щоб притулок був створений. Коли порівнюють будинок для літніх людей і будинок для собак, це вже взагалі про совість не можна говорити. Ніхто не говорить про те, що не треба собачок відловлювати і відгодовувати їх, і створювати, і облаштовувати територію для відгулу. Ніхто не каже. Але те, що скільки людей знедолених, одиноких, і не знаємо, як і куди, то якщо порівнюють будочку і будинок для людей літнього віку, це вже не можна, навіть я вже кажу в такому разі, не переступайте межі. Бо це наш обов'язок. Не кажу я, не наш обов'язок доглядати за собачками, але за одинокими людьми, престарілими людьми, людьми, яким нема до кого прихилитися, ми зобов'язані. В цей же день міський голова запланувала чергову поїздку до потенційного центру реабілітації тварин разом із захисниками тварин, профільними спеціалістами міської ради. Кошти, що отримала громадська організація під час перемоги в громадському бюджеті, плануються використати і на реконструкцію приміщення, і на придбання обладнання для відлову особливо агресивних собак, в тому числі і на необхідний в роботі інвентар.